У місті активно працює програма стажування для студентів та молоді при Чернівецькій міській раді. Молодих людей, які пройшли відбір, було розподілено по управліннях, де вони проходитимуть практику. Як проходить стажування та до яких процесів студентів долучають в управлінні освіти Чернівецької міської ради, дивіться у наступному сюжеті. Студентський актив міста вже другий день проходить стажування у різних відомствах Чернівецької міської ради. Для управління освіти така практика є новою. До цього жодного разу студентів не долучали до робочих процесів. В управлінні освіти досить багато стажерів. За кожним стажерів закріплений хтось з працівників управління, досвідчений працівник, який пояснює основні процеси в управлінні. В перший день для стажерів була проведена екскурсія по управлінню. Показали, з яких підрозділів складається управління, які відділи, які працівники, хто яку роботу виконує. Далі кожен стажер, відповідно, вже продовжив своє стажування з закріпленою особою. Втім, в управлінні розповідають, що студентами було розроблено графік стажувань для зручної комунікації їх з керівниками, за якими вони закріплені. В перші дні, звичайно, якісь практичні завдання ще давати досить рано. Стажер має ознайомитися десь з документацією, з основними питаннями роботи управління. І далі вже поступово буде десь залучатися до практичних процесів для вирішення якихось задач, завдань, які ми вирішуємо в повсякденній роботі. Звісно, проходити етапи відбору було складно більше емоційно, адже студенти до кінця не знали, хто ж пройде відбір, та завдяки цьому вони згуртувалися і підтримували один одного під час співбесіди, розповідає Максим. На даний момент не так багато роботи, оскільки це лише другий день стажування як такого живого, оскільки понеділок-вівторок, як ви знаєте, у нас було багато тривог. І невдалий час для стажування, і була, в принципі, небезпека. Тому це другий день, це ознайомлення, в принципі, з роботою управління, це ознайомлення з людьми, які тут працюють, це ознайомлення з необхідним законодавством для подальшої роботи і, в принципі, робота з документацією як такою. Максим з першого дня включився в роботу та вже має певні свіжі думки, які б хотів реалізувати в процесі стажування, щоб покращити освітній процес. В принципі, надання більше можливостей для реалізації ідей молоді і для покращення стану наших шкіл. І, в принципі, все-таки хотілося б, щоб школярі, які у нас навчаються в Чернівцях, і, в принципі, по Україні, якщо так брати, то вони більше брали участь у житті нашої держави. В управлінні переконують, що за результатами стажування у студентів буде можливість працевлаштуватися у відповідних відомствах. Перш за все, будь-яке працевлаштування вони можливе тільки за наявності вакансій. Тобто, якщо будуть вакансії, якщо стажери себе належним чином зарекомендують, то я думаю, кращі з них будуть зараховані в кадровий резерв. А якщо людина зарахована в кадровий резерв, це вже є можливість, коли з'явиться вакансія, працевлаштуватися в органах місцевого самоврядування. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал «Сі4».